Протяжність ділянки складає 3,3 кілометри. Проєктом передбачено фрезерування дорожнього покриття з послідуючим влаштуванням шару бетонної суміші. Товщина шару складає 12 см. Потім укладається, зараз проходять ці роботи, влаштування шару асфальтобетонного покриття з крупнозернистої суміші товщиною 10 см, а потім передбачено укладання суміші 5 см, це буде верхній шар. Дорога складає дуже важливе значення, як з реформою адміністративною міста Українськ війшло до складу Селидівської ОТГ, сполучення мешканців міста Українськ з містом Селидова та подальшим переміщенням до міста Покровська.